Обласний центр Прикарпаття також приймав уже третій міжнародний турнір з тхеквондо ITF Open Cup of Івано-Франківськ Сіті 2021. Близько 250 спортсменів з різних куточків України та з країн Європи виборювали першість в індивідуальних та загальнокомандних змаганнях. Гала-вечір турніру зібрав фіналістів змагань. Гостей спортивного свята зустрічали звуками трембіт, українськими танцями та піснями. Такий прийом і організацію змагань оцінили гості з Молдови та Польщі. Супер! Супер! Прекрасна організація, супер атмосфера, дуже високий спортивний рівень. Ми вперше в Україні і скажу, це Європа. Також приємно здивовані, що так добре розвивається тут цей вид спорту. Від найменших діточок, бо у нас у Польщі ним починають займатися пізніше, у підлітковому віці. А тут бачимо, дітки 7-8 років уже є учасниками змагань. Із завзяттям та азартом виступають, показуючи свою майстерність. Тому ми у захопленні від усього побаченого. Аби показати якнайкращий результат, натхнення нашим маленьким тхеквондистам не бракувало як хлопчикам, так і дівчаткам. А все, кажуть, завдяки наполегливим заняттям. Я в тренера все повторяю на тренувці, уважно слухаю тренера і ще в хаті вдома з татом повторяю. Мені цей спорт сподобався, тому що він енергійний вид спорту і він розвиває швидкі рухи. Загалом івано-франківські спортсмени показали хороший результат, обійшовши у командному заліку як суперників з Києва та Дніпра, так і тхеквондистів з Молдови та Польщі. Підготовка була дуже продуктивною, тому що це насамперед міжнародні змагання і потрібно було дуже добре підготуватися, тому що це вже третій раз, коли до нас приїжджають спортсмени з зарубіжних країн і перший раз, коли до нас приїхали спортсмени з Польщі. І для нашого міста це є так дуже високий рівень. На цих змаганнях наша команда зайняла перше загальнокомандне місце. Це є досить хороший рівень. І можна говорити, що в нашому клубі спортсмени є на досить високому рівні в Україні і навіть, можливо, у світі. Такі змагання – це і можливість презентувати гостям рідне місто – Івано-Франківськ. Ми маємо таке хороше розміщення, таке хороше європейське місто. Нам просто гріх сюди не заманювати цих людей, цих закордонних гостей. І наступна наша ціль в місті Івано-Франківську – це 7-8 країн з-за кордону. Це є цілком реально, у нас є всі умови для цього. Ми вже, як то кажуть, набили руку і стараємося з кожним разом покращувати наші результат. Єдине, про що шкодують усі учасники змагань, це те, що тхеквондо ITF і досі не є олімпійським видом спорту. Та переконують, все ще попереду. Принаймні, вони роблять усе можливе, аби це відбулося якнайшвидше.